Звати Олег Шевчук, я Java-розробник, на сервері працюю вже десь біля 2 років. Це моя друга презентація, і сьогодні хочу вам розказати про таку штуку, як Raspberry Pi і бібліотеку P4G. Трохи передісторії. Я як хобі цікавлюсь мікроконтролерами, зокрема Arduino. Люблю робити якісь такі маленькі штучки, де можна не тільки попрограмувати, а й подивитися, як воно там рухається, чи щось вимірює. Але мене завжди нервувало, що я не можу робити це на Java. Тому що для Arduino Java підтримки немає хорошої. Є лише якісь дуже такі закинуті проекти, на яких неможливо працювати. А от Raspberry Pi дозволяє це робити, і тому я вирішив сьогодні вам про це трохи розказати. Значить, у нас сьогодні такий план, це я вам розкажу, що таке Raspberry Pi, які бувають моделі, яке в неї залізо і програмне забезпечення може бути. Також про піни входу-виходу вам розкажу. Це, в принципі, основне, що я хочу розказати. І про саму бібліотеку. Тож, що таке Raspberry Pi? Це загадкове число Pi, міні-комп'ютер чи ягода? У когось є варіанти? Число? Ягода. На жаль, ні. Комп'ютер? Так, це міні-комп'ютер, який, в принципі, можна використовувати як повноцінний ПК, малопотужний, там, не знаю, для перегляду якихось веб-сторінок, Ютубу і так далі. На цьому малюнку модель номер 3, яка якраз у мене є, я вам її сьогодні покажу. В неї такі характеристики – це 4-ядерний процесор, 1 гігабайт оперативки, всі потрібні входи-виходи, там HDMI, відео, аудіо, USB, Bluetooth і Wi-Fi підключення. Також є 2 спеціалізовані інтерфейси для підключення камери і спеціального зробленого для Raspberry LCD-дисплея, який може бути також тачскріном. Тобто можна робити якісь такі міні-девайсики з екраном, не знаю, якісь термінали, банкомати, щось типу того. В принципі, в них є основні 3 форм-фактори офіційних. Це модель B, модель A і модель Zero. Ця модель B, вона найбільша. Це десь розмір приблизно банківської карти, чуть-чуть більше. Модель A в 2 рази менша, і модель Zero дуже маленька, десь розмір планки пам'яті до комп'ютера, до нетбука. Ну, відповідно, ця найбільш потужна, крайня права найменш потужна. Там одноядерний процесор, 500 оперативки, але їх, ну, дуже мале енергоспоживання, тому можна використовувати для якихось таких дуже смарт-девайсів. В принципі, використання для них можна придумати багато. Це може бути якась основна плата для управління смарт-хаузом чи щось таке. Багато їх використовують як сервер, також будують з них кластера. От недавно виходила новина, що Oracle зробив там з 1000, здається, цих Raspberry Pi собі такий сервер, що досить цікаво. Програмне забезпечення, яке можна поставити, це офіційно підтримують вони систему Raspbian, і там є декілька версій, зокрема десктопна і консольна, яка дуже швидко працює і немає нічого лишнього. Там є багато файлів конфігурації і спеціальна туза, де можна включати, виключати різні інтерфейси, там камеру, порти, шарити пам'ять, так далі. Також можна поставити Ubuntu Core або сервер, або, в принципі, любу Linux-систему, і з цим не буде проблем. І ще є така штука, як Windows IoT Core. Я його сам не пробував, але, знаєш, таки є. Сам я вставив Raspbian, це щоб була, ну, тому що для нього найкраща підтримка, в принципі, з ним не легше розібратися. І Нічого не пробував. Gpio – це General Purpose Input-Output,
пишу по-англійськи, грубо кажучи, піни входу-виходу. І через них ми можемо маніпулювати різними датчиками, не знаю, приладами. Там є свої інтерфейси, такі як Serial, UART, E2C, багато різного. В принципі, все, що треба, щоб підключити, не знаю, якесь реле, датчик, сервопривод. Тобто можна управляти любою якоюсь апаратною установкою. Справа скрін – це прямо на Raspberry, коли законектишся по SSH, через команду Gpio readAll я вивожу цей список пінів, які гарно розписані, але для цього перед цим потрібно поставити сішну бібліотеку VRingP. І ну, через неї також можна через консоль управляти цими пінами, робити якісь маніпуляції. В цій моделі, яка в мене, їх значно більше, не 29, а ні, може і 29, так, це третя модель. У деяких менших, там, що я раніше показував, 0, їх десь біля 20, але цього також достатньо. Також тут є виходи на 5, 3 вольта і земля, щоб зразу підключати живлення різних пристроїв. Ну і останній мій слайд – це сама оця бібліотека P4G. Вона працює як обгортка над сішною бібліотекою VRingP, про яку я говорив, і додає багато своїх класів, щоб працювати з цими пінами в об'єктно-орієнтованому стилі. Що ще я хотів про це сказати? Ага. Ну, відповідно, перше потрібно її встановити на Linux-систему, то що саму VRingP, то що P4G працює через неї, і тоді можна додати її до свого проєкту. Офіційна документація рекомендує додати її там як джарку, чи також можна її встановити на Linux, але я знайшов набагато простіший спосіб, її можна просто додати як Maven Dependency. І що я і зробив. В принципі, по слайдах це все. І зараз я вам покажу трошки коду, які є класи для управління цими пінами. І якщо зірки зійдуться в ряд, то також покажу, як це все працює по камері. Значить, що я хочу сьогодні показати, це управління RGB світлодіодом, тобто світлодіод, який може показувати будь-який колір. Я вам покажу два кольори, це синій і оранжевий. Думаю, цього буде достатньо. І також я покажу вам підключення такого генератора шим-сигналу PCI-9685, який надає 16 каналів широтної імпульсної модуляції. Це, зокрема, використовується для регулювання там, не знаю, яркості світлодіодів або руху сервоприводами. Не знаю, думаю, можна і якісь мотори туди підключати. Перше – це RGB світлодіод. У вас, здається, ти шариш на той скрін? У нас презентація. Презентація? Ага. Ага. Тільки PowerPoint видно. Дякую. Зараз ми це виправимо. Так. А тепер? Тепер видно код. О, супер. Значить, я додав у помку свою 3 Dependency, це P4G Core, який якраз працює через цю сішну лібу. І також дві додаткові Dependency для приладів і розширення цих GPO. І це мій, далі мій клас RGB LED, який приймає в собі в конструктор мою модельку, який є три адреси цих пінів, на які я підключив сам світодіод.
Це звичайний Spring Boot аплікація, мої там номера пінів я додав просто в property, тут їх зчитую. Тут. Далі, при ініціалізації цього об'єкту, я витягую якби Gpio Factory, через яку можна маніпулювати всіма цими пінами. В неї є багато методів, зокрема, можна навішати лістнери на піни, тобто читати, чи була зміна там сигналу з одиниці на нуль, або навпаки. Тобто це може бути якийсь датчик, який сигналізує про, не знаю, грубо кажучи, датчик диму чи ще щось. Наприклад, коли він спрацьовує, посилає сигнал на такий-то пін, і наш лістнер його читає. Також тут ми проводимо ініціалізацію любого піна. Це може бути декілька станів, як аналогу. По-перше, треба вибрати, чи це буде вхід-вихід. Тут є output-input. І чи це аналоговий пін, чи цифровий. Аналогові піни, вони є досить обмежені, здається, 5 чи 6, але через них можна напряму підключати різні аналогові пристрої, зокрема, генерувати якби апаратний шим-сигнал, який має досить хорошу частоту. І ну, в своєму прикладі я тут створюю якби цифровий вихід, тому що я буду створювати програмний шим-сигнал. І я, я створюю як цифровий вихід. І потрібно також додати після цього опції для виключення того, що коли ліба відпрацює, щоб вона не лишила пінів включеними. Я додаю опцію true, тобто, щоб все-таки виключати його. Після цього пін буде ставитись у ноль, тобто в low. І ще є така опція, як пін pull resistance, теж її виключаю. Тобто ця опція робить підключення резистора до мінуса або до плюса, як нам треба. Деколи це потрібно там для більш стабільності сигналу, я це не використовую. І також просетую піни в low, тобто щоб вони не видавали ніякого сигналу і світодіод не світився. Ну і сам метод, який, в принципі, буде керувати цим світодіодом. Я створюю три програмні широтно-імпульсні модуляції на пінах. Це червоний, зелений і синій. І ставлю їм частоту 50. Тобто за секунду, якщо я не помиляюся, сигнал буде мінятися 50 разів. Програмно максимально можна виставити 100. По датошиту цього світодіода він якраз на 50 працює. І цей метод приймає колір, викликає метод getGBColorComponents, який, в принципі, видає нам ці три кольори. Далі я їх множу на 50 частоту, і в теорії воно має показувати потрібний мені колір. Друга частина того, що я хочу показати, це підключення і управління сервоконтролером. Так, як я казав, він має там біля 16 виходів, але я буду використовувати тільки два. До нього я підключу, тобто в мене це вже підключено, дві сервомашинки, я покажу вам там рух по горизонталі, по вертикалі. Так, значить, тут такий самий принцип. Я створюю, витягую цю GPO Factory, щоб проініціалізувати піни, але перед цим я ініціалізую шину E2C. Це шина, по якій спілкуватиметься процесор нашої Raspi з цим контролером шим-сигналу. Тут я просетую його адрес десь.
А, він у мене винесений в константу. Це стандартний для нього адрес, але, в принципі, вони можуть бути різними, і щоб його дізнатися, можна там з консолі заранити команду, яка прочитає всі підключені пристрої і видасть адрес. Так можна дізнатися конкретний адрес. Тому що до цієї шини можна підключити там в паралель багато пристроїв, і щоб воно не конфліктувало, адрес має бути унікальний. Значить, тут така сама штука, частота 50 Гц, це потрібно для управління сервоприводами. І тут є корекція фази. Наскільки я правильно зрозумів з даташиту цього контролера, що частота може відрізнятися на плюс-мінус 5%, ця фаза корекції це трошки виправляє. Після того, як ми проініціалізували і ту сі шину, я знов тяну цей GPO-контролер і його, через нього створюю сам контролер для цих шин входів-виходів. І він мені дозволяє створити як два об'єкта серво-драйвера. Тобто, грубо кажучи, це сам сервопривод, який потім може рухатися в ту сторону, яку я задам. Тут ще потрібно невелике пояснення по константах. Грубо кажучи, від 600 до 2400 мікросекунд – це ніби частота, не частота, а довжина позитивного сигналу, який дозволяє мені рухати цю сервомашинку від 0 до 180 градусів. І далі у методі, який мене приймає там X і Y, я вичисляю, ну, в мене в метод приходить значення там від 1 до 180, тобто це як рух від 1 до 180 градуса, де я обчисляю через множник значення, яке буде попадати у рейндж від 600 до 240. В принципі, можна дати більше і менше, і воно буде його рухати далі, але так як воно не дозволяє фізично йому рухнутися, він просто може поламатися. Того я тут зробив таке обмеження, яке кидає помилку, якщо типа значення за велике або за маленьке. В принципі, по цьому все. Далі в мене тут створений звичайний контролер, через який я буду колати ці методи. Якщо, може, в когось є по цьому якісь питання, то час їх задати. Тиша, це, напевно, що питань немає. Mm-hmm. Ну, тепер перейду, в принципі, до самого цікавого. Якось я досить швидко завершив. Покажу вам. Ага, зараз видно мою консоль? Ні. Yeah. Не видно консолі. Окей, спершу переключити на неї. Так, тепер видно. Видно. Угу, да. Супер. Покажу цей інтерфейс, який я раніше говорив, де можна налаштувати ніби апаратну частину самого Raspberry Pi. Тут можна змінити ім'я там юзера, всякі опції для Wi-Fi, використовувати, не використовувати. Також тут опції, і є опції для підключення інтерфейсів. У мене тут майже все включено. А також тут ще є опція для віддаленого управління цими пінами. Я нею не користувався. У деяких моделей можна розганяти процесор, але в третій не можу. В принципі, все. Ну, ще є Advanced Option, де можна
виділяти пам'ять для відеокарти і так далі. Так, на другому консолі, який, напевно, теж видно, у мене тут вже піднята спрінгова програма. Бачите, так? Так, бачимо. І я зараз спробую розшарити свою другу камеру, яка наведена на сам девайс. Пару секунд. Такс. Видно? Видно. Супер. Трошки це відкоригую. Це от сама Raspi, на яку закріплений сервопривод і сам діод. Знаю, можу тако вказати. Тут в мене ще підключена камера, але зараз я це показувати не буду. І я буду колити свої ендпойнти. Ось вони запрацюють. От, це я включив світодіод в оранжевий колір, так як я показував через контролер. І зараз спробуємо ще синій. Є синій колір. Я не знаю, чи на камері видно. На камері видно, але не видно консоль, наверное. Ага. Я щось не можу на зумі так пошарити, щоб вона бачила декілька вікон. Угу. Ну, так, якщо весь екран, наверное. Ну, зараз, секундочку. Ні, щось у мене на Linux не шариться весь екран, тільки от вікно. Ну і ще хочу показати рух цього сервомотору. Я буду задавати координати, на жаль, ви цього не побачите. І він буде рухатись. Тобто я задаю рух там вправо і вверх, або вліво і вниз. Дівчат, можна використовувати. Я думав зачепити на нього камеру, наприклад, і зробити собі якийсь такий прилад, спостереження чи щось типу цього, який би міг повністю охоплювати, ну, великий радіус. Або, коротше, багато можна для цього застосувань придумати, на мою думку. Ну, це все, що я хотів показати, досить коротенько. Якщо якісь є ще питання по коду, або взагалі якісь питання можна задавати. Або якщо ця тема цікаво, я можу її розширити в майбутньому і показати там читання якихось датчиків температури, диму чи щось таке. Взагалі, тема цікава, я би ще послухав. Тоді, якщо цікаво, думаю, через декілька місяців підготую ще щось таке. Ого, довго. Ну, може за місяць.